планували робити з цим покаліченим нашим деревом? Плануємо відновлювати. І далі будемо максимально побороти вандалів, тому що це якраз яскравий приклад вандалізму. Це не є крадіжка, це не є якась логіка і зміст цих дій, це виключно вандалізм. Вандалізм пояснити дуже складно. Ну, тільки що ми з вашим колегою-журналістом подивилися які трактування вандалізму на Вікіпедії, що це прояв агресії, який досить часто відбувається якраз в моменти, коли в суспільстві відбуваються якісь певні зміни революційні і так далі. Французька революція якраз зіткнулася з тим проявом і, власне, той термін пішов з тих часів. Ну, зараз якраз яскравий приклад абсолютно глупого, такого дурного, дебільного, дрібного вандалізму. Тому що поломані просто конекти не дають можливість користуватися цим полянам. Звичайною послугою, яку ми хотіли тут робити, ми маємо в планах, я доручення голови, далі ці сонячні дерева ставити по парках, але, ну, на жаль, якщо в центрі міста, де є відеоспостереження, де є поліція, і так себе реалізують окремі люди. Ну, через це вандалізм, будемо пробувати його побороти, побороти тим, що будемо відновлювати, і сподіваємося, що десь в когось або проснеться совість, або розум відкриється, і вони припиняться. Дерева ми все одно будете ставити? Дерева будемо ставити, тут відновлювати конекти. Це чомусь відбулося буквально в одну ніч. Ще тут є знову камери відеоспостереження, підсвітка. Ну, але зробити пакість таку і зробити якусь погану річ, це багато розуму і часу. Ймовірно, що це навіть не для себе люди крали, тому що залишили це. Так, от конект валяється, це просто порвало ще раз, просто вандалізм. Пояснення тут, це не голодна людина, яка вкрала їжу. Це не, ну, нема такого. Просто зіпсувати, просто напакостити, зробити комусь гірше, ну, пояснень логічних ми тут з вами не знайдемо, тому що ми пробуємо логічно мислити. А це просто, ну, просто...